Послання 178. Бог Отець, моя рука впаде силою на народи, які легалізують аборти. Понеділок, 29 серпня 2011 року, 00:05. Я приходжу в ім'я мого Сина Ісуса Христа. Я Альфа і Омега, Бог Всевишній. Я хочу дати моїм дітям з усього світу це послання. Моя рука утримується від покарання людини за гріхи, які вона робить, через силу молитви. Я зішлю суворе покарання, якщо людина не відвернеться від гріха вбивства і аборту. Ви, мої діти, вже бачили мій гнів через землетруси, повені, цунамі та інші екологічні потрясіння. Я повинен покарати вас, діти, тому що ви не можете уникнути покарання за ваші злочини проти свого ближнього. Гріхи аборту будуть покарані, коли моя рука впаде силою на ті народи, які потурають цій гедоті. Вам не буде дозволено вбивати моє безпомічне створіння. І якщо ваші уряди будуть продовжувати приймати закони, які потурають цій боягузливій практиці, ви побачите, як мій гнів зійде з такою силою, що ви будете благати про ласку життя. Проте ви ніколи не перестанете думати про відбирання життя ненародженим. Я більше не терпітиму вбивств. Ви будете зупинені, і то швидко. Моліться за душі цих безпорадних істот і просіть про спокутування. Не приймайте цих законів, які ухвалили ваші уряди, керовані язичниками, які не мають ніякої поваги до життя. Моє покарання країн, які винні в легалізації абортів, знищить народи. Ваші країни будуть розділені на маленькі шматочки і впадуть в океан. Ваші мерзенні клініки і лікарні, де ви проводите ці практики, закриються, і винні серед вас будуть вкинуті у вогонь пекла за свої огидні злочини. Я приходжу дати вам зараз це попередження. Ніколи не виправдовуйте аборт. Займіть тверду позицію в своїх країнах і боріться за те, щоб не допустити тривати цьому глобальному геноциду. Якщо ваші уряди продовжуватимуть завдавати жахливого терору моїм створінням, то вас спіткає потужна догана. Прислухайтеся зараз до цього, одного з моїх найбільш термінових попереджень людському роду. Якщо ви забираєте життя моїх ненароджених дітей, я заберу ваше. Моліться наполегливо, діти, за віру всіх моїх дітей, бо вони продовжують ігнорувати вчення, яке було дане вам від початку часів. Бог – Отець.